Одне з найкрасивіших міст Європи, культурна столиця Білорусі, Гродно, вперше був згаданий в літопису 1128 року. Гродно – мультикультурне, поліконфесійне місто з доброзичливим та привітним населенням. Бруковані вулиці, оригінальна архітектура, безліч історичних пам'ятників надають місту особливий колорит та привабливість. Сьогодні Гродно – це великий адміністративний, промисловий, науковий, культурний та туристичний центр Білорусі, розташований на перехресті основних шляхів безпосередній близькості від кордонів Євросоюзу. Безвізовий режим, який діє в місті з жовтня 2016 року, дозволяє відвідувати обласний центр іноземним гостям з десятків країн світу. Завдяки цьому інфраструктура міста стрімко розвивається, що робить його більш красивим та комфортним. Гродно – місто з відкритою економікою, галузі народного господарства, тісно інтегровані в міжнародні економічні зв'язки. Зовнішні торгівельні відносини здійснюються зі 115 країнами світу. Щорічний експорт продукції, що випускається, перевершує 1 мільярд доларів. На території Гродно свою діяльність здійснює понад 325 суб'єктів господарювання з 33 держав. На протязі останніх років в місті забезпечується поступальний розвиток та зростання якості життя населення. Основу економіки міста складає промисловий комплекс. Місто спеціалізується на виробництві азотних добрив, харчової продукції, меблів, продукції машинобудування, тютюнових та панчішно-шкарпетечних виробів. Найбільший внесок як в економіку, так і в соціальне життя міста вносить найбільш підприємства регіону, такі як Гродно Азот, Гродненська тютюнова фабрика Ньоман, Гродненський м'ясокомбінат, Контеспа. Флагманом промислової та містоутворюючим підприємством є Гродно Азот, товариство єдиний в республіці виробник азотних добрив. Гродненська тютюнова фабрика – це одне з найстаріших підприємств Білорусі, на частку якого припадає 75% обсягу виробництва тютюнових виробів країни. Гордістю харчової промисловості регіону є відкрите акціонерне товариство «Гродненський м'ясокомбінат». Підприємство входить до трійки найбільших в Білорусі м'ясопереробних підприємств повного циклу. Підприємство «Молочний мір» є одним з флагманів молочної галузі Гродненської області. У рік тут переробляється понад 250 тисяч тонн молока. Контеспа – найбільший виробник панчішно-шкарпеткових виробів, одягу і білизни у республіці. Лідер у своїй галузі на території Східної Європи. Далеко за межами Білорусі відома продукція фірми АБЦ, групи компаній ЗОВ, продукція підприємства «Тайфун», що входить до міжнародної групи компаній «Атлас». У Гродно створені сприятливі умови і комфортний діловий клімат для ведення бізнесу. Щорічно на території міста реєструється понад 250 приватних компаній і в даний час здійснюють діяльність близько 3,5 тисяч. Ці підприємства формують третину дохідної частини бюджету міста. Розвитку економіки міста сприяє створена в 2002 році вільна економічна зона «Гродно-Інвест», територію якої в Гродно охоплює понад 1000 гектарів, де працюють близько 40 резидентів з 12 країн. Сегментом економіки, який найбільш динамічно розвивається, є сфера послуг. Вона представлена 3700 торгівельними об'єктами, 450 об'єктами громадського харчування та 1300 об'єктами побутового обслуговування. Гродно є лідером серед обласних центрів з розвитку IT-сектора. У 2016 році в місті створено єдиний в республіці філіал парку високих технологій. На базі Гродненської філії ПВТ створено освітній центр. Його головна функція – підготовка кадрів для IT-компаній країни. Продукти гродненських айтішників відомі далеко за межами республіки. Тому не випадково Гродно є лідером серед обласних центрів по експорту комп'ютерних послуг на душу населення. У Гродно високий рівень освіти, населення і можливості для оперативної підготовки необхідних фахівців. Підготовку кваліфікованих кадрів по більш ніж 300 спеціальностей проводить 4 вищих навчальних закладу, 18 коледжів і ліцеїв.
кузнею кадрів для всіх галузей економіки виступають Гродненський медичний і аграрний університети, Гродненський державний університет імені Янки Купали, де ведеться підготовка фахівців різнопланових професій з акцентом на технічні спеціальності, програмування, машинобудування, промислове і цивільне будівництво. Сьогодні Гродно є не тільки містом з великим промисловим, торговим, економічним потенціалом. Це в першу чергу місто традицій та історії. Це єдине місто Білорусі, де історичний центр міста площею понад 300 гектарів зберігся практично в первозданному вигляді, в тому числі безліч історичних пам'ятників. Місту Гродно є чим пишатися. Серйозний кадровий потенціал, високотехнологічні підприємства, розвинена соціальна сфера, туристична галузь і, звичайно ж, відданість і любов городян. Все це безсумнівно присвящає обласному центру подальший розвиток і процвітання.